Маргарита та її донька Маша завітали до Сумського обласного центру комплексної реабілітації для дітей та осіб з інвалідністю на майстер-клас з розмальовування пряників. Я давно хотіла ребенка отвести на какой-либо мастер-класс, і я давно наблюдала в городі Суми, є ли где пряники розрисовать, либо ще щось. І тут ми якраз ходимо, займаємося в реабілітаційному центрі, і нам предложили, і ми согласились з удовольствием. І тим більше, коли ребенок тільки услышал про мастер-класс і пряники, вона мене тероризувала неділю, мабуть. Прийшла на сьогоднішній майстер-клас і Вероніка. Розповідає, розмальовує пряники не вперше. Подарувати всім подарунки і розрисувати пряники. Вмієш випікати такі пряники? Так. Різнокольорові пряники у формі сердечок з новорічним орнаментом, жовто-синіми візерунками. Долучилися до майстер-класу діти, їх батьки і волонтери. Оце ж мене Вероничка і навчає, бачите. Я ніколи в житті не робила таку красу. А тепер маю таку нагоду і думаю, що треба запроваджувати вдома таку творчість. Діти під час малювання, вони можуть як і розслабитися, отримати задоволення, вони входять в процес. Під час такої роботи можна також нагадувати про кольори і тримати ручку. Тобто вони можуть також тренувати там дрібну моторику рук. Наприкінці майстер-класу вихованці центру отримали солодкі подарунки від благодійного фонду «Наше майбутнє діти». Надали певні смаколики для того, щоб вони також, як і всі наші діти, раділи даному святу і чекали подарунки від Святого Миколая. Виготовлені смаколики учасники майстер-класу змогли забрати з собою. Новини СТС.